Господи з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Коли, згідно із законом Мойсея, виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святим для Господа названим буде. І щоб скласти жертву, згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу твого народу Ізраїля». Його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на піднесення багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самий меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». Це є слово Господнє. Хай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, кохані Божі діти. Євангелія, яку чуємо сьогодні під час Божої служби, під час літургії, говорить нам про таємницю Розарія, так скажемо, тому що ми знаємо в церкві всі цю молитву, говорить про офіарування панське, пожертвування Ісуса Христа в Єрусалимському храмі. Наші старші бабусі, дідусі могли би сказати, це Євангелія про Матку Божу Громнічну, так помню з дитинства, коли ми молилися Розарій перед службою Божою, було виставлення Найсвященнішого Сакраменту, адорація присвятих дарів, і ми разом зі священником по черзі молилися тайне перед вівтарем. Священник нам давав мікрофон. І було так не раз, що треба було теж заповідати ці тайни Розарія. І хтось там з міністрантів забувся, яка тайна по черзі має бути, а якраз мала бути ця тайна пожертвування. І він бере мікрофон і так каже: «Таємниця четверта». І тишина. А хтось збоку каже: «Матки Божої Громнічної». Він каже: «Матки Божої Громнічної». А то було офіарування панське. Да? От, і так мені нагадалося. Але що сьогодні, кохані, хочу вам сказати. Дуже гарний зміст цього всього. Навіть би так хотів зараз, щоб ви собі уявили в своїх думках, мислях, як би ви могли, наприклад, стати як місіонери, проповідники, і щось сказати. Наприклад, до нас приїхав Томар з Агнішкою, да? Розказують нам науку, розказують нам, я так скажу, навіть і катехези, тому що це є наука, це є, наприклад, як обслуговувати магнітофон. Але як обслуговувати людину, це вже є духовна медицина, це вже
не наука, це вже катехеза, це вже є прокламація Божого Слова, проголошення. І я, наприклад, коли завжди слухаю проповіді, катехези, науки, конференції, десь так ще з дитинства, маю такий звичай, що я собі уявляю то все і так думаю, як би я це казав, повторюю. І так, коли Агнішка говорить, чи Томаш, я собі так думаю, я теж міг би тако стати, і от що би я казав, тако з ними разом. Знаєте, і такий кіно собі роблю, фільм. Так воно легше якось приймається і певна уява якась працює. І так сьогодні, кохані, подумайте, що ви говорите проповідь про пожертвування Ісуса в храмі. Взяти під увагу Матір Божу, взяти під увагу Йосифа, Симеона, Анну, яка там була, вдова, котра молилася, Ісус Христос. Ситуація, яка була, обстановка. І так, виходячи з цього, я особисто, роздумуючи над цією Євангелією, звернув увагу на такі прості слова, які можуть проминути нашу увагу, нашу свідомість. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, Ісусові батьки принесли його до храму до Єрусалиму і представили перед Господом. Законний звичай Мойсея. Згідно із законом. Кохані, це і дуже важливо, і те, що ми теж чуємо зараз під час реколекції, під час школи, що важне є наше серце, наш вклад, наша праця, наша євангелізація. Але дуже важливо це теж, і я говорю так, якби до себе, тут можна поставити дзеркало і казати, дорогі ойче Лавренте, тако має бути в костілі. Тому що я не тільки вам пояснюю, але теж собі. Бо я би, як ксьон, хотів багато чого собі поміняти. Свічки інакше, по три, по чотири. Біскуп Леон каже, 7 свічок має бути, бо біскуп їде. А може я би хотів 8, бо Лаврентій приїхав, знаєте, ну, розумієте? Але є закон. І то, що Томаш, Агнішка говорять, можна прикрашувати, прекрасно і так далі. Можуть бути різні гірлянди, ігрушки, але мусить бути йолка. Не може бути береза, яблунка, грушка, акація. Розумієте, ні? Мусить бути кринькоскоп, якийсь такий певен, програма. І її можна наражати. Можна більше, менше, 2 модлітви, 3, 1 модлітва, рожанець, коронка, нема питань. Але мусить бути хоїнка, йолка. Так? І дивіться, закон Мойсея. Так було сказано, приходить Бог, який жив раніше. Потім після Бога був Мойсей, той дядько видумав закон для людей, і приходить Ісус і виконує цей закон. Проста річ. Наприклад, до кого ми ще не чіплялися, Славік з Олею, мають Каролінку, да, з собою. Так? І пан Славік наш, тут і спул, брат коханий, видумав. Що видумав? Ні, не видумав, але жиє раніше від Кароліни. Кароліна придумала якийсь план дійства. Славик приходить додому і виконує план дійства Кароліни. Цікава річ. Чого? Ну, це логіка Бога в цьому, розумієте? Закон Мойсея. Хочу дойти до одної думки, так не буду вас водити по чужих городах, відразу, скажемо, якщо красти, то в колгоспі, якщо садити, то в себе на городі. Але так, щоб ви зрозуміли, хочу дойти до такої справи, як занедбання. Занедбання. Думаю, що Томус наш коханий киває головою, то, напевно, йому пасує ця тема. Є сім'я, є костюм. Тут, якщо хтось хоче поблистати, по-польськи, їжалі хочемо добре випасти, то ми можемо, скажімо так, в святості не завжди. Ну, бо одні більше, другі менше. В доброті теж, в добрих учинках не всіх стати на це. Але так, як в школі діти, хочемо зарисуватись, щоб про нас всі знали, значить, що беремо м'яча, копнули в двері, вікно вилетіло. О, всі знають, що Жизіцький Ян Станіславович є в школі, в Бедрівцях. На лінійку і так далі, до директора. О, не забули про мене? Розумієте? Є такі на світі. І тепер дивіться, коли ми молимося конфітеор, тобто цей сповідь повшехну, на початку Божої служби, ми кажемо мислю, мовом, учинком і занедбанням. На самому кінці.
мислі можна попросити Бога, щоб забрав. Слова сказали, що ти там, не знаю, що такий пеньок дерев'яний, що аж желізо м'якше від тебе. Можна перепросити. Вчинки якісь зробили, знаєш, ну, теж можна ще виправити. Занедбання, розумієте, я колись їхав по дорозі, прогавив одну людину, бо я люблю все підбирати людей. І знаєте, мене совість мучить, і я думаю, я вернусь. І вернувся, а там хтось другий вже забрав цю бабцю. Знаєте, і вона мені чуть цілу ніч не снилася, що ну як це ж я герой за рулем, а людина стоїть, розумієте? Найтяжче виправити занедбання. Про ці занедбання, кохані, я справді маю дуже велику буйну виобразню зараз, але не буду вам багато говорити, тому що ви могли би мені більше сказати. В сім'ї дуже легко це приходить, дуже легко. Моя мама казала так все, якщо дитина лежить на ліжку поперек, так во, то ще з нею може щось зробити. Як вже ляже повздовж, то вже дитина командує мамом, татом. Розумієте? А що? Або хай там, бо воно ще мале, бо воно не понімає, бо воно там, скажімо, не зображає і так далі. У мене такий сусід був, це як приклад, такий Мирозько, 11 років молодший за мене. Його вчили казати вуйцю Яню, щоб не казав, що Яник, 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 бо це вчили, що він старший, наприклад, я. І він не міг казати, то Яню вуйцю. І так в селі теж казали, Яню вуйцю приїхав, наприклад, допустим. Але той Мирослав пішов раз, другий до костьола, ксьонц нас на машині привіз, хто в городку, то знає, такий був ксьонц Антоній Рудой, ксьонц. Теж возив нас на машині додому в Бедриківці, але цього було замало. Той Мирозько хотів спати, пропускав недільні мші свінти, а бабця, та хай там поспить, він і до школи ходить, і так далі. І потім я вже вчуся в семінарі, і мама пише письмо. Дорогенький синулька, наш Мирозько не хотів ходити в процесії, крім костьола. А зараз така картина. Бабця Янтося вперед, а він за нею з сукером ззаді. І кром хати не один раз, 4-5 ходять в процесію. А що, занедбали? Розумієте? Ми на крузі говорили про молитву, про діалог подружній. Є різні способи, знаєте, бо, скажімо так, то, що теж нам наші, скажімо, ну вже не гості, це вже наші, бо вони навіть не знають, що ми їх тут лишимо на Україні. Томас і Агнішка нам говорять про ці принципи, засади, правила. Це так само, як в машині. Всі ви маєте машини, їздити, це сьогодні не є якийсь там раритас великий. І приставши в машині, приходиш так, руля не треба, педалів не треба, стекла повибивати, лампи викинути, кнопки викинути, мотор викинути, що там, крісла теж можна обійтися. І сидиш в курнику, брн, а воно не їде. Понімаєте? Бо мусить бути перше, друге, третє, десяте і двадцяте. І це і занедбання. Я це кажу теж до себе. Колись я порівнював для молодіжі, мав конференцію, говорив про занедбання, то брав, та як нашому Леонардові коханому тут діцезіальному пояснював, як свічки робити. Є така підставка під суп, щоб не прогоріла скатірка, ставити таку дротяну желізячку і зверху каструлю. І я брав цю желізячку, цю підставку, багато ниточок чіпляв по углах, і потім в одну цю таку тримав і кажу до одного, бери ножиці і ріж. Це наше життя і наші обов'язки. Перша нитка. В неділю не пішов до костьола, цях, пішло. Висить, висить. Далі, друга нитка, не помолився, висить, висить. Не слухай маму, тата цих, висить, висить. І доходимо, доходимо, доходимо. Я кажу, називайте то, що ви думаєте потрібне. То, що є в вашому житті, що вас тримає як людей з Богом. І дійшли до останньої ниточки. Я кажу, і що тепер? Рискнеш чи ні? Давай. Це наше життя. Пах і все впало, розумієте? Є певен такий стержень, є такий, скажімо, повзоночник, хрінгособ, якого не можна обіцяти, тому що все впаде. І сім'я, родина – це не тільки то, що ми в домашній церкві, бо ми мусимо. А що моя мама Януся, наприклад, тато помер, пішов до Бозі, то що моя мама Януся, її не зобов'язує то, що вона не в домашній церкві, що її не обов'язково молитися, до комунії ходити, наприклад. Розумієте? От подумайте, що є таке важливе, що ми не можемо занедбати? Це дуже легко проходить. Знаєте, занедбання – це таке невинне.
Ну, бо там, знаєш. А я кажу все так, що навіть до себе. Ну то давай тоді будемо по-другому робити. На дворі зимно, береш три рубашки, давай дві візьми, занедбаємо одно. Є два-три цястечка, якісь там праніки, одно менше, занедбання. І так відкладай. Сьогодні борщу не з'їш, завтра супу, післязавтра каші. Подивимося, як буде, знаєш, вага рости справді. Знаєш, як тріска, занедбання. А ми для душі ми дуже часто це занедбуємо. І, кохані, хочу вам сказати просто цю думку, що я, як священик, справді зустрічаюся, ну, буду казати, з вами. Чому? Тому що навіть якщо є люди, яких нема сьогодні тут, а приходять, сповідаються, просять про розмови, є справді ситуації, які ти просто розкладаєш руки. І доходить до цього, що певні справи, певні моменти, які в твоєму житті повинні бути нормальними, вони вже, скажімо, є якийсь такий дефіцит. Розумієте? Дефіцит. Наприклад, нормально то, що чоловік і жінка говорять собі, я тебе люблю. Я пішов по коляді, і один дядько каже, ой, чи духовний, я вже 20 років не казав жінці, що я її люблю. Ну як я їй скажу? Ми вже забули, ми вже якось, ну вже не говорю так з нею правильно. Ну що, я тепер переламаю себе? А це і нормально. Це треба говорити, наприклад. Є деякі речі, які переставляються на голову або з них до гори і так далі. І, власне, дуже важлива річ є те, щоб ми ну, не занедбували. Це нас коштує. Коштує нас розмова, коштує нас спільне перебування з собою. Часом хтось виїжджає десь на заробітки, да, треба заробити і так далі. Але є такі люди, які справді розуміють, в чому полягає суть життя і подружжя, і суть життя з Богом в костьолі, в сім'ї, в церкві, що вони кажуть, нам не треба грошей, я вже не можу, мене гроші не спасають, мені треба людину. Ну що з того, що ти поїхала, наприклад, там в Іспанію, чи Францію, чи в Англію заробляти, як тебе нема вдома, як я не маю до кого заговорити, як діти хочуть, мами. Ну це не то, попросту, ми з грошима нічого не зробимо. І гроші нас не ощасливлять. І дуже важлива є річ, щоб ми цього не занедбували, щоб ми теж мали правильну точку зрення. Я не знаю, чи, допустимо, Вікуся наша, тут діцезіальна, чи має ще ці картинки, які нам показувала на реколекціях в вересні, що є три малюнки з цьоцем такою. Я не буду всього казати, ви поймете, але суть така, що вона показує по очереді першу картинку, другу, третю. А намальовано то саме, а люди за кожним разом кажуть інакше. Тому що є одно Слово Боже, і кожен по-другому його читає, кожен по-іншому його розуміє, і кожен по-іншому його сприймає, підходить по-другому і з іншої сторони. А тут втрачається суть. Тут вже немає цієї логіки правильної. Щоб це зрозуміти, я, звісно, не буду красти зараз цю ідею, якщо ви маєте, ви, може, колись нам в вільному часі покажете, я зроблю примір на іншому. Наприклад, всі ми десь там маємо заучені певні фрази. Я, звісно, вибачаюся і припрошую, що я не буду тільки про Біблію говорити, тому що ну, ви Біблію знаєте майже на пам'ять, молитесь, читаєте, і це і нормальна річ. І я не кажу, що я зараз відходжу від Біблії, але щоб так з іншої сторони вам показати цей принцип мислення, то скажу так, що вернемось до садика чи там, допустимо, до школи. Такий віршик про зайчика, наприклад. От провіримо зараз свої мозги, скажімо так. Є такий віршик, де ми читаємо, учимо дітей до п'яти. Хто пам'ятає? Раз, два, три, чотири, п'ять. Вишив зайчик поголять. Вдруг охотник прямо в зайчика стріляє. І що далі? Пів, пав, умирає зайчик. А друга версія? Але менше вже знаю. Подивіться, скільки людей сказало. Дивіться, яка логіка, що тяжко є переробити. А друга версія – це пів-пав, не попав, бистрий зайчик ускакав. Понімаєте? І нам сьогодні світ каже, все погане, то треба робити, старих забити, дітей не народити, ще там щось. І в нас є шаблон. А чого не можна зробити наоборот? Розумієте? Є теж такі способи, і світ сьогодні дуже хитрий. Є такі способи, які, скажімо, роблять навпаки з того, що добре, міняють на те, що погане. І пробують нам це втлумачувати. Наприклад, це зараз мені така думка прийшла,
щоб показати інший контраст. Наприклад, віршик про те, як в танечки м'ячик попав в річку. Пам'ятаєте, як це було? Наша Таня уронила, тише танечка не плач, не утонет в річці. І, бачите, є хороше закінчення, оптимістичне, але є теж погане. Андрійко вже знає. Тіше танечка не плач, а то будеш там, де м'яч. Понімаєте? І що ми робимо? І дивіться, я вам скажу, диявол що робить? Ми маємо Біблію, ми маємо костюм, ми маємо спільноту, а диявол опа і перекрутив. І каже так, Бог тебе не любить, в тебе погано в сім'ї, в тебе ще там щось робить. Чому? Відомо, то не йдеться про те, щоб ми з алтажа робили суд, якийсь там, не знаю, парламентський, чи якийсь там, не знаю, ну, допустим, там якусь прокуратуру, ні? Але йдеться про те, щоб ми почали думати, може справді десь в моїй сім'ї було це занедбання. Знаєте, для мене це є такий приклад, що завжди є обидвоє винні, як би не було. Відомо, хтось є більший, хтось менший. Ми часто привикли, скажімо, чути десь там і казати, що на всьому вина жінка і так далі, бо вона більше простіша, більше така, знаєте, лагідніша і так далі. Чого вона не залагодить цього всього? Але є теж таке поняття, що людина, коли є слабка, вона, наоборот, починає піритись, скажімо так. От той, хто кричить голосно, то для мене особисто це людина, яка в неї дуже слабка. Дуже слабка. Бо той, хто має силу, хто має авторитет, він буде говорити по-простому. Відомо, Ян Павел ІІ говорив прості проповіді, часом там щось підкреслив, крикнув біскуп Ян Ольшанський, наприклад, так далі. Да? Але там не було такої війни, що він танком їхав на когось, що він когось заставляв. Він казав до молодіжі, вимагайте від себе, навіть якщо ніхто від вас не вимагає. Тобто були прості речі, покірні речі. А той, хто, наприклад, має слабку силу, має погану волю, є взагалі немічний, ну то потім робить так, як Сталін, Гітлер і так далі, бо він попросту мусить показати свою вищість над цим. І в сім'ї, коли так є, то, власне, є так, що ми показуємо цю вищість, власне, в тоді, коли ми справді є безрадні. І правда є така, що ця людина, яка може нападати на нас, вона є безрадною, треба їй допомогти. Треба просто за щодо цієї бомбардіровки, скажімо, може ухилитись, і хай воно в пропасть йде. Але просто вміти якби цю ситуацію заспокоїти. Бо занедбання – це є те, що ми занедбуємо один другого. Це те, що ми не звертаємо уваги. Те, що ми не питаємо, що тобі добре чи погано. Те, що ми не питаємо, що тобі подобається чи не подобається. А в сім'ї теж є закон. Кожен з вас може сказати, в нашій сім'ї є такий принцип, є такий закон. Так, десь я теж давали свідоцтво, тут наші грудецькі, скажімо, одна сім'я і друга. І каже, а в нас отако, є інтенція, ми молимося до Святого Йозефа, потім ще якась молитва, а з дітьми молимо пацір, і це є наш принцип. Напевно, вони можуть часом собі поміняти це і так далі, але є якийсь шкілет, який тримає їх. І цей закон, він дуже спасає, тому що дитина, коли виросте, вона скаже, в нашій хаті ніколи не забракло Отче наш. А чому? Бо завжди був принцип, завжди був закон, якого ми дотримувалися. Якщо Пан Єзус цей закон виконав, то ми маємо зразок, що, наприклад, занедбання, воно дуже розбиває, дуже. І людина, коли занедбує певні речі в своєму житті, це є навіть гірше те, що ти подумав, те, що ти сказав, те, що ти зробив. Бо Костіл навіть в Мші Святій дає на самому кінці мислю, мовом, учинком і занедбанням. На самому кінці. Чого? Воно і найважніше. Коли виходимо на Мшу Святу, всі міністранти йдуть вперед, ксьонд йде взаді. Коли є біскуп, біскуп ще в кінці. Як є папіж, то всі біскупи вийшли, а Папа Римський найважніший в кінці йде. Чап-чап-чап-чап. А чого не впереді? Це ж саме вища глава. Розумієте? Просто є певна структура нашого сприйняття, і ми знаємо, що в кінці це є підтвердження, це є печать. І сьогодні справді на цих реколекціях, знаєте, коли ми роздумуємо різні теми, коли ми задумуємось над нашими відносинами, це є важливо подивитися, що я
мушу себе переступити. Чи це буде чоловік, чи це буде жінка. Просто ми маємо право бути щасливими. В сім'ї є по-різному. Всюди є по-різному. І в капланстві, і в монашестві, всюди є проблеми. Але коли я можу піти і зробити цей перший крок, сказати, слухай, я не можу так, розумієш, роби щось. Не знаю, ти того кілки, ти ще на голові, я від тебе не відійду, але мусиш щось поміняти, тому що я вже безрабля. Чи я вже не можу так далі робити, як я це роблю. І це є дуже важливо, щоб ми не занедбали, тому що так як навіть сьогодні, правда, наша молодіж, Сашуня, каже, а якщо б хтось помер з нас, і що тоді? І бийся в голову, ну чого ж я останні 20 минут не скористала? Ми просто не беремо під увагу те, що ми люди, те, що ми кожен рік Новий год празднуємо, те, що ми старіші, сивіші, не знаю, те, що хтось грубший чи худий. Я був колись дуже худенький і красивий, а тепер йду до того, що мене скоро легше буде перестрибнуть, як кабайки. Знаєте, руки роблять своє, розумієте? А в кінечному ітогу ми мусимо через поріг смерті перейти. Знаєте, і ми не раз думаємо, то ще таке буде в житті. Розумієте, а що ми можемо тоді зробити? Що ми можемо встигнути зробити? Знаєте, дуже, дуже добре, коли ми собі співставимо наше життя і, скажімо, прожили 50 років, і з тих 50 років тільки 10 років сварилися. І дякую Богу, що 40 хорошо прожили, якщо поскладаємо. А якщо цей процент більший, менший, просто, шкода таких років, розумієте? Ми маємо право бути щасливими. Маємо право. Відомо, це нас дуже коштує. І навіть якщо ти ціле життя стараєшся, і потім тобі це вийде, може цей короткий час тебе спасе. Але дуже важливо є те, щоб ми, власне, вміли деякі речі, або навіть всі речі направляти, ремонтувати. Я вже, мабуть, говорив вам про це, як було 50 років подружжя, і ксьонц запитався, під час одновлення шлюбу, 50 років. Каже, як ви так прожили, що дожили до цього часу? Бо ж розводяться, всяке є. Є, що більше живуть, є і такі ситуації. І цей чоловік підійшов до мікрофону і каже, бо коли ми брали шлюб 50 років назад, то був такий звичай, як щось поламалось, попсулося, то ми ремонтували. А зараз поламалось, викинули, купили друге. Поламалось, викинули. А колись ми ремонтували. І в нас лишився цей принцип. Поламалося щось, ми зремонтували. А якщо б я міняв, то в мене б вже була п'ята чи шоста жінка. Розумієте? І це й дуже важливо, щоб ми мали цю логіку, що в нашому житті важливіше є те, щоб ми рятували раніше. Це так, як в лікарні ми робимо, наша Лінка, наприклад, може сказати, що поки людина вмре, то вони все роблять, щоб її врятувати. А не просто так, врач, в мене грип, в трупарню. В мене очі болять, в трупарню. Провірте мені давлення, в трупарню. Нема такого, у нас такої в больниці. Лічать, розумієте? Навіть там, скажімо, по уставу, скільки, 40 минут, якщо нема надіжди, 40 минут мучать людину помершу, але потім заключення, що да чи ні, розумієте? Тобто є остаточна ця боротьба. І тому, кохані, я сьогодні хочу справді заохотити нас усіх, щоб ми мали цей закон в своєму житті, закон любві, закон Божий, закон, який буде нам говорити про те, що ми маємо рятувати свою сім'ю, закон про те, що ми можемо справді прийти і сказати, що ми є щаслива сім'я. І скажу вам, кохані, так, що відомо є, це така, скажімо, думка вже, щоб це все огорнути одним реченням. Є різні ситуації, різні моменти, і навіть нерви наші, чи якісь образи, чи якісь гніви, чи то, що я хочу помстити людині, щоб вона теж зрозуміла, як я терплю з цієї причини, то просто, може, знаєте, варто переламати себе і виїхати з цих реколекцій і сказати, ми все-таки примирились. Ми багато чого не розуміємо. У нас багато чого в голові ще сидить. Я не можу забути багатьох речей. Але ці реколекції – це справді отпуск зупевний. Це була і сповідь, і комунія, і те, що ми разом на себе дивимося, те, що говоримо, те, що можемо собі довіритись. Тому що шкода життя, розумієте? Шкода життя. Дивляться на це діти. І є це важливе те, щоб ми справді могли собі довірити. Тому що по-іншому
тут немає. Якщо ми не довіряємо комусь, якщо ми, наприклад, не довірились, скажімо, нашим томцеві Агнішці з Польщі, то ми б не приїхали. Ми б сказали, а я не знаю, що за одні, чого я поїду. Але я знаю Льоніка з Вікою. Якщо вони запросили, то вони церкву не запросять з Польщі. Може бути церква з Києва, але це так, щоб було інтересніше. Але з Польщі вже буде серйозно, наприклад. І для того приїхали. А що, бо є довіра. І тому, кохані, ця довіра, вона дуже важлива в нашому житті. І теж сьогодні просимо Бога, щоб ми вміли заофіарувати свою дитину. І тепер така думка, дитина – це не тільки ці маленькі, які бігають. Але дитина – це є наслідок скутих любві. Якщо ти любиш гроші, то твоя дитина може бути щось інше. Якщо ти любиш алкоголь, теж буде інше щось. Якщо ти любиш, не знаю, себе, теж щось буде інше. Твоя дитина – це наслідок того, що ти любиш, дає твоє серце. Якщо ти любиш Бога і сім'ю, то в цих дітях буде доказ того, що ти є добрий християнин, що ти є справді дитина Божа. І тому цього собі взаємно бажаємо. Амінь.